Бійцям на сході має стати тепліше. На фронт відправляють пересувні пункти зігрівання. У зоні АТО вже мають кілька десят схожих модулів. Утім, цей перший рухомий. Будиночок має одразу дві пічки, електричну і буржуйку, що працює на дровах. А ще тут є 18 спальних місць і навіть телевізор. До 2 грудня будуть 15 одиниць в зоні виконання завдань особовим складом. До кінця року 38 одиниць рухомих пунктів, рухомих пунктів обігріву та відпочинку особового складу буде придбано Національною гвардією. Новинку прийшов роздивитися і прем'єр Арсеній Яценюк. Він лишився задоволеним. Крім зброї, хлопцям треба десь спати. І жити, і щоб це було в теплі. Він мобільний. В кожному такому теплому кунгу може одночасно перебувати 18 військовослужбовців. Його можна знімати, ставити на стаціонарній основі, і так само він дуже легко пересувається.